Селям алейкум, Карлах Шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это Микола Бучин, доктор політичних наук, професор кафедри політології та міжнародних відносин Інституту гуманітарних та соціальних наук Національного університету Львівська політехніка. Пан Микола, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго, вітаю. Вітаю. Пане Микола, яка наразі ситуація у Львові та на Львівщині? Загалом у Львові ситуація, напевно, десь буду сказати так, відображає ту ситуацію, яка є загалом приблизно середньостатистично в Україні. Тобто у нас є планові відключення електроенергії, до яких ми вже звикли. В принципі, це, звичайно, трішки незручно, але ми всі прекрасно розуміємо про те, що яка зараз ситуація, про те, що зараз нашим воїнам, на жаль, на фронті набагато складніше. Тобто ми, в принципі, вже в цей ритм вийшли, намагаємося працювати, намагаємося під нього підлаштовуватися. Це навіть певною мірою людей організовує, заставляє вчасно робити всі речі і планувати вчасно, відповідно, свої справи для того, щоб була можливість їх, власне, в рамках цих графіків реалізувати. Ну і скажу так, якщо на відміну від, наприклад, там ще 2-тижневої давності, коли в нас ті графіки так умовно співпадали, і ми доволі часто не могли це спрогнозувати, зараз ситуація вже стабілізувалася, і ми певною мірою десь, скажімо, входити в більш-менш нормальний і адекватний ритм життя. А как часто отключают электричество во Львові? Как у вас графік? У нас графік передбачає те, що в нас 4 години є гарантоване відключення. Після того ще по 4 години, 2 періоди, коли відключення не буде і буде гарантоване постачання електроенергії. І крім того, 4 години своєрідної білої чи сірої зони, коли ці відключення можливі. Але, як показує практика, здебільшого ми маємо 4 години відключення і потім 8 годин постачання енергії. Ну, більша проблема в тому, що зараз, коли відключають електроенергію, пропадає опалення. Тобто, поки що, на жаль, наші котельні здебільшого не є обладнані генераторами. Відповідно, коли припиняється постачання в котельні, відповідно, труби холонуть, опалення немає. І це, напевно, трошки більша проблема. Ну, але загалом, в принципі, зважаючи на те, що температура ще більш-менш не холодна, в принципі, поки що з тим ми спокійно справляємося. Вместе с другими регионами и областями Украины во время массированной ракетной атаки Российской Федерации вот часть этих ракет приходится как раз на Львовскую область, на энергетические объекты Львовской области, по трансформаторам во Львове часто бьют. Как вы думаете, это какая-то определенная стратегия бить именно по этому региону для того, чтобы, я не знаю, там предотвратить какие-то поставки вооружений, или в принципе рандомно попадают ракеты? Ні, я думаю, що, звичайно, це не є рандомне попадання, тобто я думаю, що в нашого ворога є певні плани. Я, звичайно, не енергетик, тому я не можу оцінювати, власне, цінність нападів, власне, і ударів саме по цій критичній інфраструктурі, але з другої сторони, я думаю, що все-таки це пов'язано з тим, що Львів є важливим регіоном для України. Львів є важливим центром логістичним для постачання, власне, від наших партнерів. Тут йдеться не тільки про зброю, тут йдеться про гуманітарну допомогу, тут йдеться про, власне, просто комунікацію, про логістичні певні маршрути. Крім того, я думаю, що в даному випадку тут є і певна психологічна така, скажімо, річ або певний аспект, тому що Львів вважається своєрідним таким центром антиросійського спротиву, центром патріотизму і націоналізму. Я думаю, що в даному випадку, б'ючи по Львову, по Львівській області, Росія хоче подати певний сигнал, так, що вони борються з, ну, як вони вважають, на їхню думку, там, з розплотком націоналізму і бандерівщини, і, відповідно, вони хочуть таким певним символізмом показати, що вони, скажімо, не можуть оминути отакий ворожий
центр, вороже місто, як Львів, і певним чином показують, що вони готові нас карати, і львів'ян в тому числі, і готові, власне, показувати, що вони є, ну, на їхню думку, сильними, і готові, ну, це є певні спроби поставити нас на коліна, ну, але, як ми вже всі бачимо, з тої ситуації, яка зараз розвивається, в принципі, українці є готові до таких речей, ну, умовно готові, звичайно, так, тому що повністю бути готовим, напевно, доволі важко, але, власне, в даній ситуації ми, напевно, можемо говорити про те, що ми зможемо цю зиму пережити, незважаючи на будь-які зусилля з боку Росії, незважаючи на такі вандалістичні і терористичні напади по цивільних населенню, по цивільній та критичній інфраструктурі. Тобто це є, знаєте, це взагалі є такий, я не знаю, вершина як цинізму, коли ворог, не маючи можливості перемогти нас на полі бою і зазнаючи поразки на полі бою, він починає мстити на, скажімо, цивільному населенні, бити по цивільних об'єктах, по енергетичній інфраструктурі, бити по там жінкам і дітям. Тобто це, ну, така вершина цинізму і такий, знаєте, акт відчаю, коли ну, вже все зрозуміло, але ще хочеться на кінець десь так нагадити і, знаєте, грюкнути дверима в такому дуже поганому розумінні цього слова. Кстати, вот недавно, во вторник, Великобритания ввела санкции против 12 российских военачальников, причастных к ракетным ударам по украинским городам, а также против иранских бизнесменов, участвующих в производстве и поставке военных беспилотников. Очевидно, речь идет о шахедах, которые использовались в этих атаках. Отмечается, что под санкции попали 12 старших командиров российских военных сил, в том числе подразделений, причастных к нападениям на украинские города. Великобритания заявила, что беспилотники иранского производства сыграли центральную роль в атаках на гражданское население, ссылаясь на информацию США. Согласно данным Вашингтона, Иран стал одним из главных военных союзников России, отправив ей сотни беспилотников. Здесь я хотела бы вот плавно перейти к поддержке международного сообщества и начать вот с этих санкций, которые ввела Великобритания. На ваш взгляд, насколько они могут быть эффективными, и оцениваете ли вы достаточную реакцию всего западного мира, Североатлантического альянса на вот эту гуманитарную катастрофу, которую пытается спровоцировать Россия, лишая украинцев света, тепла и воды? Ви знаєте, в питанні санкцій, коли ми маємо справу з агресором, який цинічно нехтує і порушує будь-які міжнародні норми, правові, етичні, моральні, ну і інші. Тобто я думаю, що в будь-якому випадку тут ми можемо говорити про те, що будь-яких санкцій не буває достатньо, їх є замало. Тому, звичайно, що нам, українцям, ну, напевно, і будь-якій адекватній людині, чи це буде там громадянин Британії, чи Америки, чи там навіть якоїсь африканської країни, адекватна людина має розуміти, що такі речі, такий вандалізм, такий тероризм, він має каратися набагато більш жорстко. Але в даному випадку, коли ми говоримо, власне, про санкції, ну, зокрема, з боку Великобританії, про які ви щойно говорили, то з однієї сторони, звичайно, що їх не може бути достатньо, тому що, ну, Великобританія – це тільки одна з країн. Так, якщо до таких санкцій аналогічних приєднається, ну, хоча б Європейський Союз, а то й Америка, тобто ці вже речі будуть, і масштаб цих санкцій, і їхній вплив буде суттєво більшим, але в даному випадку я це, знаєте, вбачаю швидше як такий важливий початок. Тобто Великобританія з такою демонстрацією, такою політикою, таким накладанням санкцій, вона показала, що власне вона чітко розуміє і сигналізує міжнародній спільноті, хто є хто, власне, яка ситуація є чим, тобто хто здійснює якісь терористичні атаки, хто є жертвою і як треба діяти в тій ситуації, в тих умовах. Тобто в даному випадку це є гарний приклад і гарний сигнал для наших європейських партнерів, для Америки, для наших там партнерів, які є в інших регіонах світу, про те, що власне Росія і Іран – це є два недемократичні режими, які власне в тандемі намагаються поставити Україну на коліна, які намагаються Україну як державу, її суверенітет знищити. І тому, відповідно, ну, є великі у мене сподівання, що за таким першим кроком, який зробила Великобританія, будуть
власне, наступні кроки з боку Європейського Союзу, будуть кроки з боку Америки, що ще більш важливо в контексті Ірану, для того, щоб припинити таку співпрацю і покарати тих, хто, власне, є дійсно винний в, скажімо, тих терористичних атаках. Але в даному випадку санкцій однозначно є замало, на мою думку, але ми маємо розуміти, що знаєте, ми не можемо сприймати і судити і оцінювати ситуацію тільки з позиції україноцентричної. Тобто, якщо ми поставимо себе на сторону там середньостатистичного американця там чи європейця, то ми маємо розуміти, що в них є, скажімо, своє бачення і свої боязні, тому що вони розуміють, що вони мають справу з, по-перше, з державою ядерною, яка має, в принципі, можливості фактично розпочати ту війну, в якій не буде переможців. По-друге, ми розуміємо, що в свідомості європейців, американців, зокрема, так, все-таки ще залишається той міф про всемогутність Росії як держави, про її там непереможність, її армії. І, в принципі, все рівно в Європі, в Америці частково є боязнь того, що певними санкціями, надмірними там чи надмірною допомогою Україні вони можуть спровокувати ту, скажімо, той рівень агресії, який буде для них неприпустимим, який може, скажімо, там вийти за межі Росії і України. І, власне, тому, на жаль, так, для України вони діють дуже обережно, вони діють, скажімо так, з певним острахом, але, якщо говорити так, знаєте, стратегічно, то, в принципі, звичайно, для українців це є болючі речі, але, скажімо так, може це звучить цинічно, але таким, знаєте, незначним тиском і незначним підживленням України фактично реалізується стратегія до більш масштабного виснаження Росії. Тому що чим більше Росія буде зав'язати в цій війні, чим більше вона буде кидати сил, отримувати поразок і, скажімо так, витрачати бюджет, дестабілізувати ситуацію в Україні, тим вона, скажімо, більше шансів, що вона буде знищена як держава. Але просто прикро в тому плані, в тому, що ці всі речі, вони відбуваються, на жаль, за рахунок України, руками українців, ціною жертв серед наших воїнів, серед нашого цивільного населення, ціною жертв серед нашої економіки, нашої енергетики і так далі. Тобто такі речі, на жаль, вони, тобто ми стали тим інструментом в руках світу, в руках Європи, Америки, яким вони фактично потрошки, поступово, але цинічно розправляються з Росією. А скажите, пан Микола, когда мы говорим про санкции, чего мы ждем по итогу? Помимо военно-технической помощи, политико-дипломатической и финансовой, которая предоставляется нам, нашими западными партнерами, мы видим введение санкций в отношении России. То есть на какой результат по отношению этих санкций, по результатам этих санкций мы рассчитываем? Что это должно быть? Дивіться, загалом ефект санкцій, насамперед хочу сказати, що ефект санкцій, він є відкладений. Тобто ми маємо розуміти, що впроваджуючи санкції зараз, вони будуть діяти значно пізніше, і інколи там ті санкції будуть ще, як то кажуть, аукатися і мати наслідки там роки, якщо і не десятиліття. Якщо ми говоримо загалом про санкції, то очевидно, що мета будь-яких санкцій, особливо в контексті війни, коли вони накладаються на державу, яка є агресором, яка веде збройну агресію, вона має кілька цілей основних. Тобто перша ціль – це зменшити можливості, скажімо, для посилення або відновлення військової могутності цієї держави-агресора. Тобто перша ціль санкцій – це зробити так, щоб Росія не мала можливості або мала, вірніше, менше можливостей фінансувати війну, і, відповідно, менше можливостей на отримання перемоги. Друга ціль полягає в тому, щоб знизити рівень економіки, економічного зростання і, відповідно, таким чином знизити рівень доходів громадян держави-агресора і таким чином викликати певний соціальний спротив, соціальне незадоволення і, можливо, певні соціальні протести, які змусять владу, знову ж таки, дати задню і зменшити рівень, а то й відмовитися від цієї агресії. І, очевидно, третя з основних цілей – це
вплинути на бізнес-середовище, яке, власне, підтримує в даному випадку людину, яка є лідером держави-агресора, мається на увазі російських олігархів, бізнес, який потерпатиме від тих санкцій, які будуть боляче по ньому бити, і відповідно таким чином або змусити так вплинути певним чином на, власне, Володимира Путіна в контексті того, щоб він або зменшив, або пішов на певні домовленості, або ж, можливо, і просто так з наміром чи з сподіванням на те, що такі олігархи, втрачаючи суттєві прибутки, стануть своєрідною п'ятою колоною, яка згодом, скажімо, прикладається до того, щоб повалити недемократичний режим, який є в Росії, і, можливо, так десь привести нову владу, яка, можливо, буде менш агресивною і буде мати бажання, принаймні, пробувати домовлятися з Заходом. Ну, а как быть с теми странами, которые выступают в роли, скажем так, серых стран, да, позволяющих России, используя схемы определенные, завозить контрабанду в свою страну? Потому что даже если мы говорим о ракетных обстрелах и ударах по наших объектах, да, по нашей энергетической инфраструктуре, многие военные аналитики говорят о том, что вот когда мы говорим про массированные атаки, там по 70, про 80 ракет и так далее, мы задаемся вопросом, а сколько этих ракет у России? То есть когда-то они же должны закончиться? Ну, дивіться, коли ми говоримо про будь-які санкції, зрештою, і про будь-які дії, про будь-які вимоги там чи певну політику, то важливим є не сам факт накладання санкцій, а його реалізація. І в даному контексті ми виходимо на питання контролю. Тобто, в даному випадку санкції самі по собі не мають жодної цінності, якщо вони не будуть реалізовані на практиці, і в тому контексті, якщо не буде забезпечений надійний контроль за, власне, виконанням цих санкцій і покаранням, відповідно, винних, так, якщо вони будуть намагатися ці санкції обходити. Ну, я не економіст, мені важко судити, наскільки складною є чи простою, власне, контроль і реалізація санкцій, але очевидно, що ми маємо розуміти, що на міжнародній арені є різні типи держав, і фактично зараз, коли ми говоримо про російсько-українську війну, то зараз відбувається не просто війна між двома державами. Фактично ця війна, на моє глибоке переконання, носить такий, по-перше, екзистенційний характер для України, тобто вона, скажімо, є умовою для виживання України як суверенної держави, але крім того, вона носить і такий, знаєте, глобальний геополітичний характер. Тобто фактично зараз на території України відбувається боротьба не між двома державами, а відбувається боротьба між двома умовними світами. Тобто це є світ демократичний, світ західний, частиною якого є Україна, і світ недемократичний, умовно світ східний, частиною якого є, власне, Росія. І в даному випадку, сподіватися, що повністю всі країни світу будуть на стороні Заходу і на стороні України, напевно, є наївно і нелогічно, тому що ми розуміємо, що навіть за багатьма там показниками індексів і так далі, тільки третина світу може вважатися повністю демократичною, третина такою умовною демократичною, а третина світу є недемократичною. І зрозуміло, що серед цього недемократичного авторитарного табору знайдеться багато держав, які будуть або відверто, або принаймні приховано пробувати підтримувати Росію, в тому числі, скажімо, намагаючись обійти санкції і відповідно надавши допомогу агресору. Крім того, ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про економічні санкції, взагалі про економіку, то ми маємо справу з бізнесом і з прибутком. І в даному випадку навіть інколи бувають такі випадки, коли в демократичних країнах певні бізнес-компанії, структури керуються не якимись там моральними чи демократичними принципами, а керуються принципом максимального доходу. І вони готові так пожертвувати там якимись принципами і підтримати агресора тільки для того, щоб отримати певні прибутки. Тому зараз дуже важливо, щоб ті країни, які запроваджують санкції, зокрема і Америка, як один з лідерів сучасного світу, щоб вони належно контролювали їх виконання і належним чином адекватно реагували і карали тих, хто намагається ці санкції обходити. Але в будь-якому випадку, знаєте, я би був занадто ідеалістичним, якщо б я говорив про те, що можливо взагалі повністю перекрити будь-яку контрабанду і будь-які, скажімо, механізми поставок. Тут швидше питання в тому, наскільки сильно ми зможемо звузити оцей канал поставок.
Ну, тобто ми можемо потенційно зводити до такого рівня, що Росія не зможе ефективно, скажімо, відновлювати свою, наприклад, там ракетну міць і відповідно адекватно вести і ефективну війну з Україною. Тобто, але все-таки все рівно знайдуться якісь держави, якісь канали, якісь лазейки, які дозволять все-таки, ну, принаймні частково Росії ті санкції обходити до певної міри. Ну, вот такая страна, как Иран, которая осуществляет прямые поставки вооружения России, хотя они до последнего пытались откреститься, они говорили о том, что, ну да, мы продавали беспилотники, но мы не знали, что они будут использованы в войне против Украины. Но, тем не менее, поставки продолжаются, и более того, по информации некоторым СМИ сообщается о том, что Иран планирует передать России баллистические ракеты. Зачем это Ирану? Вот как вы думаете, вот в чем выгода Ирана? Что пытается добиться и чего пытается добиться Иран? И можем ли мы говорить о том, что Иран – это соучастник преступления России против всего свободного мира? Ну, звичайно, що я почну з кінця. Тобто, звичайно, що допомагаючи будь-хто, хто допомагає Росії, і ми розуміємо, що Іран є одним з основних, скажімо, союзників Росії на сучасному етапі, який дає реальну пряму допомогу військову Росії. Звичайно, що ми його можемо вважати одним з співучасників цієї війни, одним з співучасників цього злочину, який зараз коїться на території України. А стосовно питання, чому, власне, для чого це потрібно Ірану, ну, десь, в принципі, відповідь частково криється вже в тому, про що я щойно говорив. Тобто Іран є частиною, чітко, однозначно є частиною цього недемократичного світу. Який, скажімо, підтримуємо друг друга, виходить, да? Ну, тут питання не тільки підтримуємо, тут питання в тому, що якщо програє Росія, то програє весь цей табір антидемократичний. Тобто, якщо Росія розпадеться, якщо в Росії почнуться якісь процеси демократизації, хоча б часткової, це буде ставити під загрозу існування оцих недемократичних авторитарних режимів, які є зараз у світі. Тому вони є принаймні опосередковано і приховано зацікавлені в тому, щоб Росія в цій війні, як мінімум, якщо не перемогла, то не програла. Але в випадку Ірану тут є ще і такий окремий фактор, який пов'язаний з Сполученими Штатами Америки. Тобто, власне, Іран розглядає Росію зараз як одного з основних суперників Америки, і він вбачає у цій війні як більше суперництво так Америки і Росії за геополітичний вплив. І, власне, в даному випадку, допомагаючи Росії, Іран вважає, що він таким чином допомагає російському диктатору бити і, скажімо, перешкоджати інтересам Америки в світі, поширювати геополітичний вплив США, зокрема і на території України. Тому, відповідно, в даному випадку, допомагаючи Росії, він робить вклад в своєрідну священну війну, яку Іран веде вже довгий час проти західного світу і, зокрема, проти Америки. То есть это не просто деньги, не просто Иран пытается на этом зарабатывать. А скажите, вот были такие новости, что якобы Иран поддерживает Россию и предоставляет ей вооружение в обмен на какие-то программы по разработке ядерного оружия. Такое может быть? Россия может пойти на это? Ну, ми маємо, звичайно, що такі речі можуть бути, тому що ми маємо розуміти, які би не були там геополітичні чи ідеологічні намірів того ж самого Ірану, але це держава, яка все рівно має національні інтереси, яка має бажання отримати певну вигоду. І зрозуміло, що в даному випадку Росія, власне, є тою країною, яка може надати чи певну, можливо, військові технології, або, власне, технології пов'язані з чи ядерною зброєю, або, власне, з ядерними програмами, в чому, між іншим, дуже сильно зацікавлений Іран, тому що ми знаємо, що в Ірана існує своя ядерна програма, існує своє бажання отримати ядерну зброю, розвивати атомну ядерну енергетику. Тому, власне, в даному випадку очевидно, що такі речі, як, власне, можливість торгів і отримання від допомоги в такому вигляді з Ірану з боку Росії, вони цілком можуть мати місце. Але я хочу ще на один аспект звернути увагу. Коли ми говоримо про Іран, то в даному випадку він певною мірою має розв'язані руки і певний своєрідний захист від санкцій через те, що Іран є одним з важливих експортерів енергоресурсів.
І в даному випадку війна Росії проти України, вона спричинила на світовому ринку енергетичну кризу. Власне, зростання цін на енергоресурси, на нафту, на газ і так далі. І в даному контексті, якщо Америка чи Європа буде накладати санкції на Іран, а насамперед ми розуміємо, що по Ірану можна боляче вдарити, насамперед наклавши санкції на його можливість експортувати енергоресурси, зокрема нафту, то це одночасно вдарить не тільки по Ірану, а воно вдарить і по всьому світу, тому що і так складна ситуація на ринку енергоресурсів, коли буде накладено санкції на одного з основних експортерів нафти, це однозначно відіб'ється на ринку енергоресурсів. Тому в даному випадку Америка змушена і Європа бути, скажімо, більш поблажливою до Ірану і намагатися уникнути оцих масштабних санкцій проти його, власне, експорту нафти. З другого боку, така ситуація теж розв'язує певною мірою руку Ірану, тому що він розуміє, що певні такі незначні там винятки, незначні порушення і допомога Росії, вони, можливо, будуть прощатися, або на них буде Захід закривати очі. І в даному випадку дуже важливо, щоб все-таки Європейський Союз і особливо Америка чітко дала зрозуміти Іранові, що якщо він далі буде продовжувати, власне, допомагати у військовому плані Росії, то це буде мати наслідком певні речі, які сумарно, скажімо, будуть набагато більш болючими, ніж потенційна вигода від співпраці з Росією. Еще про одну страну, которая входит в этот клуб диктаторов, хотела с вами поговорить. Это Беларусь, непосредственно, скажем, белорусский режим Александра Лукашенко, потому что все-таки белорусы, да, которые, их очень много, которые поддерживают Украину. И мы видели их стремление к реальной независимости 2 года назад, когда Лукашенко сфальсифицировал результаты президентских выборов. И вот сегодня на днях появились сообщения о том, что Беларусь стягивает к границам Украины все больше и больше военной техники. И данную ситуацию прокомментировал представитель Государственной пограничной службы Украины Андрей Демченко. Он сказал о том, что силы обороны Украины следят за этим, чтобы понять, какие угрозы это может нести нашей стране. Сейчас мы готовы к развитию любой ситуации. Изменений на украинско-белорусской границе нет, количество подразделений Беларуси не увеличилось, сказал Демченко. При этом я напомню, что недавно Министерство обороны Беларуси сообщило о проверке боеготовности своих подразделений. Приказ лично отдал самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко. Как вы думаете, додавит ли Александра Лукашенко Путин в вопросе принятия прямого участия в войне против Украины? Ну, ви знаєте, я є прихильником того, що жоден варіант розвитку подій не варто виключати, навіть якщо він виглядає дуже так фантастично і нереально. Але все-таки, ну, такий, звичайно, варіант потенційно можливий, але я вважаю, що його ймовірність є доволі низькою. Тобто я не бачу зараз логіки в тому, щоб відкривати новий фронт північний і пробувати там, ну, там, не знаю, в тандемі там російській та білоруській армії наступати знову на Україну, там на Київську, там Чернігівську, Житомирську області і так далі, тому що, ну, це є абсолютно невигідно, навіть я би сказав, це може бути фатально для Росії і Білорусі з різних позицій. Це є, по-перше, невигідно з військової позиції, тому що ми чітко розуміємо, що наш фронт на цій ділянці вже є доволі укріплений. І така військова авантюра, вона навряд чи буде переможною для Росії і Білорусі. Тобто ми вже, в принципі, бачили, що Росія на початку повномасштабного вторгнення була не здатна вести бойові дії ефективно на такій великій ділянці кордону. І це була одна з причин, чому Росія була змушена виводити війська там, ну, і, відповідно, скорочувати фронт, вивівши їх з півночі, з північної ділянки фронту. Тобто зараз ставати на ті самі граблі
і повторяти ті самі помилки, я не думаю, що Росія буде готова. Тим більше, що, як правильно ви сказали, і як сказали представники прикордонної служби, якогось ударного кулака військового, який би був готовий зараз ефективно мати принаймні шанс наступати і отримати якісь результати, на території Білорусі немає. З другої сторони, така авантюра військова, вона би була і певним політичним крахом для Білорусі і для Росії, тому що ми, в принципі, приблизно маємо уявлення про боєздатність білоруської армії. Вона є на порядки нижче, ніж російської. Тому вона буде набагато менш ефективною, якщо російська армія, будучи в повній боєздатності, не змогла, скажімо, виконати свої цілі на початку лютого, на початку війни в лютому-березні повномасштабної, то навряд чи це зможе зробити набагато менш боєздатна білоруська армія. І більше того, така авантюра, вона може коштувати, власне, влади самому Олександру Лукашенку, його режиму. Тобто це може призвести до революції чи до повстань в самій Білорусі. І в підсумку геополітично Путін може втратити свого чи не єдиного такого реального союзника, якого він зараз має у цій війні. Тому я думаю, що швидше такі речі, вони є своєрідною демонстрацією сили, своєрідним блефом. Вони, напевно, пов'язані з тими невдачами, які зараз, власне, постійно зазнає Росія на, власне, фронті, пов'язані з поразкою на правобережжі Херсонщини, пов'язана з певними успіхами української армії на ділянці Сватово-Кремінна, пов'язана з тим, що потенційно зараз є розмови про те, що Україна готує черговий наступ, можливо, зокрема на Запоріжжі. І, власне, ті речі, так, вони тривожать Росію, тривожать Путіна, і він намагається через таку демонстрацію сили спробувати заставити українську владу повірити в те, що цей наступ може мати місце, можливо, відтягнути певні сили, менше кидати зусиль для того, щоб, власне, контратакувати на півдні чи на сході нашої держави і, можливо, таким чином стримати чи спробувати перетягнути цю військову ініціативу, яка зараз є на стороні України. Але, знову ж таки, наголошу, тобто це не означає, що ми не маємо бути готові, ми маємо готуватися, ми маємо постійно укріпляти, власне, кордон з Білоруссю, ми маємо бути готові до будь-чого, хоча я таку ймовірність, ще раз наголошу, трактую як доволі низьку. Кстати, вот совсем недавно стало известно, что Владимир Путин отменил свою ежегодную пресс-конференцию. Это впервые произошло за последние 10 лет. Видите ли вы здесь какие-то политические причины? Я думаю, що так. Тобто ми маємо розуміти, що росіяни, і не тільки влада, але й саме російське суспільство, вони виявилися не готовими до певної такої затяжної і значною мірою програшної для них війни. Тобто, знаєте, одна справа, коли там ура-патріоти російські підтримують бажання так величної в лапках їхньої армії там захопити нас за 3 дні чи навіть за 3 місяці, так? А друга справа, коли війна затягається, коли, скажімо, під ударами опиняються не тільки російські солдати на фронті в Україні, але під ударами опиняються і аеродроми, військові частини на території Росії, певні так само об'єкти важливі для Росії. І відповідно, коли російський середньостатистичний громадянин починає розуміти, що щось іде не так, що російська армія, ця велична армія, яку вони вважали непереможною, починає зазнавати поразок за поразкою, коли, скажімо, лавина там мішків, чорних пакетів і цинкових трун потрошки до Росії йде, воно потрошки ламає свідомість, воно потрошки міняє, скажімо, цю свідомість середньостатистичного громадянина з такої войовничої і агресивної на таку вже, знаєте, антивоєнну, на бажання все-таки це вже припинити, якось домовитися, і в даному випадку цього собі Путін не може дозволити, тому що фактично ця війна, вона є вже і його особистим конфліктом, тому що від результатів цієї війни значною мірою залежить і доля, і навіть, можливо, фізичне існування самого російського диктатора. То есть для Путина уже обратной дороги нет. Все, что немає, это звичайно. необратимый процесс, который в итоге должен привести к международному трибуналу, где, собственно, должны судить Путина и его опричников.
Ну, скажімо так, ймовірність трибуналу буде значною мірою залежати від того, наскільки кардинальною буде наша перемога, наскільки кардинальною буде поразка Росії. Тобто, поки що на цій стадії Путін ще має можливість потенційну цей конфлікт зупинити. Але інше питання, як поведуть себе його оточення і російські громадяни, які це однозначно будуть трактувати як певну поразку. Розумієте, в таких авторитарних диктаторських системах, якою є Росія, все тримається на, скажімо, силі і на величі своєрідного альфа-самця, тобто диктатора, який всім показує, що він непереможний, що його всі бояться, а він може ефективно захистити всіх, хто його оточує і підтримує від будь-яких там негараздів і небезпек. І зараз фактично цей образ непереможного альфа-самця, він дає дуже суттєві тріщини. Він руйнується, і це вже видно неозброєним оком. Тому, власне, в даному випадку, якщо Путін реально зазнає поразки, а, власне, будь-які домовленості, які будуть передбачати там поступки в Україні, вони будуть в очах і оточення Путіна, і середньостатистичного росіянина однозначно трактуватися як певна поразка. Скажімо так, вони призведуть до того, що російське суспільство і російська політична еліта просто не пробачать Володимиру Путіну такої поразки, тому що буде стояти питання, ну, є дуже просто, як в зграї вовків. Як тільки вожак дає слабинку, так зразу появляється інший вожак молодий, який готовий кинути виклик. Так само і тут. Така поразка від України, вона однозначно буде означати фіаско і крах для режиму Володимира Путіна. Інше питання, що загалом російське суспільство, російська держава, вони в принципі є прогнилими, вони є агресивними, і сподіватися, що на зміну російському агресивному недемократичному лідеру прийде якийсь умовно демократ, який буде співпрацювати з Заходом і дружити з Україною, напевно, не варто. Тут швидше можна говорити про те, що прийде людина приблизно того ж самого кшталту, що і Володимир Путін, просто ця війна для цієї людини не буде особистою. І він зможе все звалити на Володимира Путіна, сказати, що це він розв'язав війну, це він у всьому винуватий, а ми готові співпрацювати. Ну, хоча б тому, що так, ну, це буде умова виживання Росії як держави. А він десь там, знаєте, поза очі може вважати Україну головним ворогом, бажати і мріяти знищити її, просто розуміти, що це неможливо зробити і, скажімо так, пробувати якось домовлятися і співпрацювати. Кстати, по поводу договариваться и сотрудничать, недавно сделал заявление канцлер Германии Олаф Шольц. Он сказал руководству России, россиянам, обратился, точнее, руководству России и россиянам, что экономические связи с Западом могут снова заработать в будущем, если Кремль прекратит агрессивную войну против Украины. Вот как вы оцениваете это заявление? Какое вообще может быть экономическое, в том числе будущее с нынешним руководством России, даже если она завтра выведет войска с нашей страны? Ну, в даному випадку, я думаю, що ми маємо розуміти, що, на жаль, далеко не всі політичні лідери Європи і світу адекватно оцінюють і розуміють ту ситуацію, яка зараз є в Україні. Тобто, ми прекрасно пам'ятаємо, ну, значить, це, зрештою, це має глибоке коріння давнє. Ми, в принципі, можемо згадати, як реагували загалом на агресію, скажімо, ще з 2014 року Росії, європейські лідери, в принципі, які дуже довго йшли до того, щоб, в принципі, вважати Росію агресором, а потім певною мірою її карати. Так само і зараз. Тобто, в принципі, ну, на жаль, так виходить, що далеко не всі в Європі і в світі готові і, скажімо, змирилися з тим, що Росія може як держава припинити своє існування. Тобто, політичні еліти Європи, зокрема і Німеччини особливо, їх зв'язували донедавна дуже тісні зв'язки з Росією. Вони фактично на тому будували свою економіку, свою політику, і зараз для них є певний шок, є певний такий, знаєте, дуже великий дисонанс, коли вони розуміють, що вони зробили помилку і
Вони неадекватно сприймали ситуацію, неадекватно оцінювали агресивний потенціал Росії. І в даному випадку вони, знаєте, частково переосмислили, але все рівно вони не готові йти до кінця і розуміти, що існування Росії в її теперішньому статусі, навіть при зміні влади, це буде все рівно, знаєте, тільки певне половинне серединчасте рішення, коли все рівно Росія, якщо вона збережеться в цьому статусі, в якому вона є, якщо вона не розпадеться, вона буде становити потенційну загрозу не тільки для України, але й для всього цивілізованого світу. Тому є сподівання тільки на те, що в принципі з часом і Олаф Шольц, і можливо деякі інші лідери все-таки прийдуть до того і будуть готові дивитися в майбутнє крізь призму відсутності Росії як держави, крізь призму, принаймні, ймовірності того, що Росія розпадеться, Росія перестане існувати в теперішньому статусі, і будуть, можливо... Извините, вас перебила. К распаду Советского Союза ведь мир тоже был не готов, насколько я помню, насколько я читала, изучала. И даже если вспомнить это заявление Буша-старшего, да, который приезжал за 23 дня до провозглашения независимости Украины в нашу страну, выступал там в Верховной Раде, его речь шуточно назвали «Котлета по-киевски», где он там говорил про суицидальный национализм и о том, что не нужно там отделяться от Советского Союза. И что? Ну, то есть даже лидер Соединенных Штатов Америки в то время как-то был не очень за распада Советского Союза. Но при этом вот этого периода смуты, да, опять вот эти вопросы, а что будет с ядерным оружием, куда оно там денется, кто будет его использовать, не будет использовать, оно как-то вот быстро прошло и кануло в лету. Сейчас, я так понимаю, такие же сомнения у многих представителей западного истеблишмента, а что будет? Будет период смуты, у кого в руках будет кнопка от оружия судного дня и так далее, давайте это предотвращать. Я правильно аналізую? Так, я з вами повністю погоджуюся, але тут ми ще маємо розуміти, що на відміну від Радянського Союзу, який розпався чітко на 15 республік, так, тобто де була певна логіка і так далі, у випадку Росії, я думаю, що наслідки поразки у війні будуть набагато більш катастрофічними. Тобто там почнеться реальна громадянська війна, реальний період реальної смути і звичайно, що в тій смуті ті проблеми, про які ви щойно говорили, зокрема і питання ядерної зброї, її контролю і, скажімо, загрози якогось, скажімо, випадкового чи невипадкового використання, вони будуть, звичайно, актуалізовуватися і наростати. І в даному випадку, тобто світ мав би, на мою думку, вже зараз готуватись до цього і виробляти якусь стратегію. Тобто працювати, можливо, з певними опозиційними елітами, аналізувати ймовірні варіанти, які будуть розвиватися події. Але так виходить, що поки що, на жаль, він ще до цього не готовий. І як у випадку з СРСР, коли так Захід вже постфактум реагував на ці події і діяв не, скажімо, на випередження превентивно, а діяв вже реагуючи на певні наслідки. Так само, напевно, так виглядає, що буде і тут. Тобто, з тих речей, з тої політики, з тих дій, які зараз вчиняє Західна Європа, Америка, десь так виглядає, що, принаймні ті ідеї, так, світу без Росії, вони ще, якщо вже і існують, то знаходяться в таких дуже зародкових, скажімо, формах. І єдине є сподівання, що, можливо, з часом це все викристалізується вже в більш чітку позицію і більш чітке розуміння. Я думаю, що чим більшою і, скажімо, буде ефективнішою наша війна, і ми будемо отримувати більш ефективну перемогу за перемогою, тим це розуміння буде ставати чіткішим для західного світу, буде більше викристалізовуватися. Вони будуть чітко розуміти, що Росія приречена на поразку і приречена на потенційний розпад. І, в принципі, хочеться сподіватися, що з часом вони це зрозуміють і почнуть до цього адекватно готуватися і, відповідно, надавати більш адекватну допомогу Україні. Скажіть, а от після пораження Росії, победы України, какие гарантии безопасности должны быть предоставлены в том числе и нам? Потому что, насколько я понимаю, в принципе, система мировой безопасности, она должна быть как-то пересмотрена.
и возможно, формулировано, возможно, перереформировано. Потому что сейчас, когда Россия напала на Украину, фактически напала на весь свободный и цивилизованный мир, мы увидели, что вот система и архитектура безопасности, она имеет свои пробелы и просчеты. То есть как вы видите вот это выстраивание новой системы безопасности? Я цілком з вами згоден. Тобто, дійсно, знаєте, я би сказав швидше, що от війна Росії проти України, вона стала тим чинником, який, скажімо, показав чи висвітлив у правильному світлі не тільки питання, там, наприклад, світової безпекової архітектури, але так само показав дуже багато інших речей, тобто пов'язаних із геополітичними інтересами, пов'язаних з внутрішньополітичними процесами і в Україні, і Росії, і в Європі і так далі. Він показав неефективність не тільки безпекових, але й в принципі міжнародних інституцій, в яких дуже часто виникає багато питань. Але якщо говорити і повертатися до вашого аспекту, власне, до контексту безпекового і до певних гарантій, ну, тут насправді така, знаєте, єдино правильна відповідь є одна. Тобто, реальною і єдиною гарантією нашої безпеки завжди мають залишатися наша військова могутність і наші Збройні Сили. Тому що всі інші речі, будь-які союзи і так далі, вони є кон'юнктурними, і вони можуть з часом, у випадку зміни певних факторів чи обставин, вони можуть мінятися. Ми вже, в принципі, це переживали, коли ми підписували в 94-му році меморандум Будапештський, відмовлялися від ядерної зброї і отримували певні гарантії. Зараз ми бачимо, що ті гарантії повністю не працюють. Більше того, один з держав-гарантів нашої безпеки зараз є агресором. І цинічно так зараз оці, скажімо, ракети, які ми віддали в рамках роззброєння, і відмови зараз використовує проти ж нас, тобто б'є нас нашою ж зброєю. Тобто це є вершина цинізму, але це показало, наскільки ці гарантії є, ну, скажімо, ненадійними. Звичайно, можна дискутувати, наскільки ці гарантії будапештські були гарантіями, тому що там теж є певні нюанси. Я зараз в те не хочу вдаватися, але фактично, ну, ми десь, знаєте, дуже наївно дивилися і через рожеві окуляри на ці гарантії, вони насправді якби такими реальними гарантіями і не були по своїй суті. Але, ну, можна потенційно говорити, що ми можемо там підписати якісь нові гарантії, які будуть вже більш реальними гарантіями, але знову ж таки це все дуже кон'юнктурно. Тобто нашим головним гарантом мають бути наші Збройні Сили, ну і друге, це має бути приєднання до НАТО, ну або до, скажімо, до того утворення, яке, можливо, буде там модернізоване чи змінене, це теж ми маємо допускати. Тобто це є дві основні гарантії, які мають бути. А третьою гарантією це має бути розпад Росії і припинення його існування як держави. Коли це відбудеться, то зникне, ну принаймні частково зникне основна загроза, і це буде, напевно, однією теж з найбільш дієвих гарантій, тому що, власне, ну не буде кому нападати, або той, хто буде мати намір нападати, буде мати набагато менше можливостей. І в даному випадку ще один важливий момент, тобто в контексті побудови нової світової безпекової архітектури, я бачу, що Україні має відводитися одна з провідних ролей, тому що фактично зараз Україна отримала такий, знаєте, таку річ, яку не можна отримати іншим способом тільки на полі бою, це бойовий досвід. Тобто ми зараз фактично вже знаходимося на стадії такої, ну скажімо, поки що не повної, але реальної перемоги над однією з найбільш могутніх армій світу. І, власне, цей досвід, цей вишкіл, цей бойовий дух і міць, який ми отримали, ця впевненість, яку ми отримали, так само, які є помножені на цю західну військову техніку і допомогу, вони зараз фактично Україну роблять однією з найбільш могутніх націй і армій не тільки Європи, але й всього світу. І зрозуміло, що в майбутньому безпековому світовимірі неможлива реальна безпека без цієї участі України. Я впевнений, як тільки ми переможемо Росію, автоматично вирішиться питання і вступу до Північно-Атлантичного альянсу, і питання допомоги, і співпраці з нашими західними партнерами. Тобто я бачу, що ми будемо не просто частиною оцієї нової безпекової архітектури, а ми будемо, скажімо, мечем і щитом цієї нової архітектури, коли ми
будемо мати одну з найбільш боєздатних армій світу, яка буде надійно захищати не тільки Україну, але і всю Європу, і весь цивілізований світ від оцих можливих потенційних загроз, які будуть йти від цього недемократичного авторитарного світу. Пане Микола, вы несколько раз упоминали про фрагментацию России, о необходимости ее фрагментации после поражения. А как вы это видите? Это какой-то парад независимости федеративных республик должен произойти? Ну, варіантів, звичайно, є декілька. Тобто зараз спрогнозувати, як будуть повністю розвиватися події, напевно, на 100% важко, але, напевно, те, про що ви щойно сказали, це є, напевно, найбільш ймовірний варіант. Тобто, фактично, якщо ми говоримо про Росію, то, ну, принаймні, де-факто, не де-юре, так, а де-факто вона є останньою імперією на планеті. Тобто Росія утворювалася в результаті завоювань, її теперішня територія включає в себе дуже багато, десятки, якщо не сотні різних там націй, народностей, етносів. І зрозуміло, що допоки існувала оця сильна централізована влада, яка спиралася на сильну армію і на розгалужений такий силовий поліцейський апарат, вона мала можливість, ну і плюс до цього додавалися певні економічні вигоди, які Росія отримувала від, скажімо, експорту енергоресурсів і частково ділилася з регіонами. Це, в принципі, було тим клеєм, який дозволяв цю всю, скажімо, різношерсту компанію тримати як єдине ціле. Коли ці всі чинники починають послаблюватися або зникати, тобто зараз зникає економічний стимул, тому що Росії дедалі важче підтримувати економічно регіони. Коли зникає військовий чинник, коли Росія програє на полі бою і має менше можливостей контролювати регіони, коли, відповідно, зростає рівень соціального незадоволення і певні соціальні протестні настрої, звичайно, що це буде потенційно формувати оце, як ви сказали, парад суверенітетів, парад народностей, і Росія буде розпадатися. Я думаю, що першочергово нам варто чекати проблем на Кавказі, тобто проблем пов'язаних з Чечнею, з Інгушетією і так далі. Тобто це є ті регіони, які були традиційно для Росії неспокійними, і яких, я думаю, ця дестабілізація буде, власне, виникати. Далі питання Татарстану, далі питання китайського впливу над Сибір'ю і можливий так його, скажімо, переорієнтація цієї частини під, власне, вплив геополітичний та економічний Китаю. Тобто ті речі, вони всі будуть проявлятися і, знаєте, з таким геометричній прогресії, як ефект сніжної лавини, тобто в ході поразки і послаблення Росії. Чим більше Росія буде зазнавати поразки, тим більше, власне, ті процеси будуть проявлятися. Ну і плюс так само не варто виключати і можливості певного двірцевого перевороту, коли оточення Путіна нарешті зрозуміє, що в них немає майбутнього з тим лідером і спробує цього лідера змінити. А в даному випадку, як вже будуть розвиватися події, якщо буде оцей двірцевий переворот і якісь підкилимні ігри, і боротьба за владу, тобто, ну, тут важко сказати, так само, як важко спрогнозувати, як себе поведуть оці, скажімо, вже, знаєте, такі, я не знаю, там, з наявністю цілого комплексу психологічних проблем, налякані солдати, які після поразки повернуться на територію Росії і почнуть, скажімо, ці комплекси і проблеми почнуть вилазити так само і з їх сторони. Тобто так само буде не додавати стабільності Росії і буде своєю певною лептою, яка, скажімо, буде бити по стабільності Росії. Тому, в принципі, варіантів є багато, але я вбачаю два основні. Це або двірцевий переворот і, можливо, там громадянська війна як наслідок цього, або цей парад суверенітетів і, скажімо, таке поетапне від'єднання певних регіонів від Росії. Дякую вам дуже, пане Микола. Чохсагална, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Дякую дуже. Вам дякую за запрошення. Микола Бучин, доктор політичних наук, професор кафедри політології та міжнародних відносин Інституту гуманітарних та соціальних наук Національного університету Львівська політехніка, був з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь першим кримсько-татарським. Коршкінджа.